Триденний фестиваль авіації пройшов у долині північно-китайського регіону «Внутрішня Монголія». Захід вже другий рік поспіль проводить Асоціація власників літальних апаратів і пілотів Китаю. Головна складова цих апаратів – парамотор – двигун з повітряним гвинтом, який використовують для польотів на параплані. Літальний апарат такого типу відрізняється високою маневреністю і здатністю швидко підніматися у повітря. Популярний у туристів і фотографів. У фестивалі взяли участь інші літальні апарати, у тому числі гелікоптери, літаки з трикутними крилами і повітряні кулі. Деякі з агрегатів учасники зробили самі. Всього було зареєстровано близько 60 літальних апаратів, цивільної авіації – 10 видів.